не думали, що доживатимуть вік під обстрілами. Так розповідають про своє сьогодення літні жителі Нікополя. Попри постійні масовані атаки, у місті залишаються до 40 тисяч містян. Люди говорять, росіяни змінили тактику і тепер тероризують їх ще й вдень. Ворог гатить по житлових кварталах, парках та цивільній інфраструктурі з протилежного боку Каховського водосховища, прикриваючись ЗАЕС. Важка артилерія та гради руйнують багатоповерхівки, лікарні, дитячі майданчики. Але попри рани, які щодня залишають смертоносні снаряди, життя у Нікополі продовжується. Як потрощене, але незламне місто вже понад 7 місяців живе під ворожими обстрілами. Наш наступний сюжет. Потрощені будинки, друзки скла, вирви на дорогах і повсюди уламки ворожих снарядів. Їх сотнями знаходять у Нікополі після кожного обстрілу. Це було на дорозі. Це уламки. Десятки реактивних снарядів прилетіли по житлових кварталах міста під час однієї з останніх потужних атак. У стінах будинків – дірки, вікна та балкони побиті. Деякі металеві конструкції покрутило так, що важко вгадати, що це було, говорять нікопольці. Дуже було, звісно, жахливо. Полетіли стекла, балконні, квартирні. Ну, люди не постраждали, слава Богу. Практично в кожній квартирі вікно полетіло. Як не балкони, так і квартири, ну, кімнатне. Нікополь росіяни обстрілюють практично щодня і по кілька разів на добу. Позиції ворога облаштовані у тимчасово окупованих районах Запорізької області. Звідти ворог вже 7,5 місяців тероризує мирне місто. Смертоносні снаряди прилітають як у прибережну зону, так і в середмістя. Коли перший раз дуже близько рвануло, ми босі у чому це побігли в підвал. Взрив був такої сили, неймовірної сили, що я не знаю, то ли піон, ну, з якоїсь дуже великої гаубиці б'ють, тому що розрушення такі, що ну, яка це може такий снаряд зробити таке розрушення. 23 секунди і снаряд, випущений росіянами з протилежного боку Каховського водосховища, вибухає в одному з районів Нікополя. Але попри щоденну небезпеку, тут залишається до 40 тисяч місцевих. Літні люди зізнаються, ніколи не думали, що доживатимуть вік під російськими обстрілами. Отець погиб, я пережив ту війну, пам'ятаю німців, мені 6 років було, коли фронт підійшов. Я ніколи не думав, не чекав, що Росія піде на таку вражду, таку агресію, ніколи. Місцеві говорять, за 7 місяців вже призвичаїлися до ворожих атак, навіть навчилися розрізняти по звуках, з чого по них стріляють. Проте в останні тижні стали ще обережніше, бо росіяни змінили тактику і тепер частіше б'ють з градів та важкої артилерії вдень, коли на вулицях людно. Хочеться вийти на вулицю, подихати воздухом, на сонечко подивитися. Не виходимо. Як тільки обстріл, сидимо вдома. Не вкладається в голові, як таке може бути, на мирних людей посилати снаряди, розрушати їхні будівлі, сім'ї, гробить людей. Ну, не знаю, ну, кожен відповість за своє. Через масовані удари армія агресора у Нікополі сотні поранених містян і 1,5 десятка загиблих. Крім того, ворог потрощив та знищив тисячі будівель. Найбільше руйнувань зазнала прибережна частина вздовж водосховища. По місту десь біля 3,5 тисяч – це вже пошкоджених будівель. Приватні забудови, і багатоповерхові, і школи, лікарні. На зараз в нас по будівельним матеріалам є запас, в нас його вистачає. Ми надалі працюємо з фондами, які нам допомагають, тому на зараз проблеми в цьому в нас немає. Побите, потрощене, але все одно незламне місто. Попри цілодобові ворожі атаки, життя в Нікополі не зупиняється. Одразу після обстрілів відбудовують зруйноване. Працює міська інфраструктура, магазини, кафе, лікарні та транспорт. Я бачу людей, які ну, там, щодня ходять на роботу. Я можу там піти зранку купити собі смачної кави, я можу піти зранку купити гарячого хліба. Я їду в автобусі, я бачу кондукторів та водіїв, які все одно посміхаються. Мене це надихає, тому що я більш за все боялася, що місто буде відчуватися таке, як мертве. Але цього немає і мені дійсно приємно, коли Нікополь називають незламним містом, тому що я вірю, що і наше місто, і наші мешканці, вони дійсно незламні. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».